Ми знаходимося у Тернопільській філармонії. Зараз тут відбуватиметься авторський проект професора-музиканта Дениса Северина «Арчело Джуніор Фестівал 2018». Його проурочили закриттю концертного сезону. За кілька хвилин на одній сцені виступлять юні віолончелисти з України, Білорусі, Грузії, Вірменії, Казахстану, Румунії, Німеччини, Швейцарії. Також тут буде присутній академічний симфонічний оркестр Тернопільської філармонії. Диригуватиме заслужений діяч мистецтв України Мирослав Кріль. Перед початком концерту у холі філармонії відвідувачам грає Тернопільський оркестр. Чому сьогодні день? Тому що це подія для Тернополя. Це не тільки для Тернополя. Це подія є для, очевидно, для вселенної, скажімо так. Тому що якщо люди будуть займатися, от, слухати добру музику, то люди будуть багато добріші. У мене тут дуже багато знайомих, друзів, які будуть грати. Ну і, по-друге, тут дуже багато молодих музикантів, і дійсно цікаво їх почути. Це такий відомий дуже віолончеліст, і це, певно, один єдиний, який просто відданий віолончелю і дітям. Він, певно, присвятив себе у цьому своїй справі. Він збирає свої таланти і підтримує їх. Це дуже важливо зараз, на час. Це сьогодні це прекрасно, що таке він зробив для нас. Перша частина цього фестивалю – це ProArt Junior. Цей фестиваль має об'єднати, поєднати багатьох віолончелістів, молодих з різних країн світу. Цей концерт буде дуже цікавий, тому що будуть виконані кілька творів, аранжировку яких зробив наш тернопільський диригент Мирослав Криль, якому я за це дуже вдячний, тому що репертуар віолончельний, романтичний, особисто для камерного оркестру, є такий багатий і ширий. Приїхали ми з двома учасниками, це Саламат. Приїхали ми з двома учасниками. Нас запросив на цей фестиваль Денис Северин. Програма у всіх різноманітна. Тут від бароко, Вівальді, Гайден до сучасних творів. Наші з Казахстану виконуватимуть Девіда Поппера. Я буду виконувати Девіда Поппера «Венгерську рапсодію». Я буду виконувати Девіда Поппера «Угорську рапсодію». Готувалася я доволі довго, 3-4 місяці. Я грала з оркестром в Казахстані, щоб гарно себе тут показати. Я буду виконувати концерт Гайдена. Я буду виконувати концерт Гайдена. Готувався до концерту достатньо довго, майже півроку. Я ще з минулого року знайомий з Денисом Севериним, і він чудовий педагог, чудова людина. Головною ціллю приїхати в Україну були майстер-класи з ним. Але сьогодні я маю честь зіграти концерт з ним. Андрій Прокопів, новини.